Ніхто з нас не знає, на кого перетвориться цей чарівний принц або ця чарівна принцеса. Якщо вас хочуть змінити, значить це не ваше місце. У нас все вийде, от чи не переживайте. Я цю історію чув точно вже сотні разів. Колись я натягала сову на глобус і вдруге вийшла заміж. Я пошкодувала. Дуже швидко. Не буду робити весь опис мого життя з чоловіком, але майже за 10 років я знищила свою психіку і психіку дітей. У нашій сім'ї насилля не фізичне, а психологічне. Я сама забезпечую себе і частково, та майже повністю дітей. Останні років 5 ми вже живемо просто як сусіди. У нас немає нічого спільного, крім молодшої доньки. У нас немає також 5 років ніякого інтимного життя. Думаю, це добре. Я вже кілька років як пустила в своє серце Бога. І тепер я насмілилась впорядкувати своє життя. Я хочу мати можливість приймати причастя. Я хочу не страждати психологічно і не думати в моменти його нападів про те, що хочу померти. Я боюсь зробити цей крок і піти від нього. Адже живу з дітьми в його квартирі. Я працюю, можу зняти житло. Але є одне але. Старша донька сказала, що залишиться і не піде за мною. Бо її лякає невідомість. Бо якщо я не зможу потім фінансово нас забезпечити, ми залишимось на вулиці. Ну і менша донька звикла, що мама і тато живуть разом. Діти страждають, але вони звикли. Звикла і я, але хочу це змінити. Я хочу впорядкувати своє життя. Чи це тепер, як кажуть, мій хрест? Але ж мене Господь в цей світ не створив для того, щоб я терпіла морального садиста. Я боюсь, що залишиться все, як є. Ситуація надзвичайно складна. Річ перша, можу поспівчувати. Я думаю, що якби я знав якусь таку універсальну відповідь, як зробити так, щоб шлюб був вдалим, і як зробити так, щоб шлюб не був невдалим, я якби ще й цей рецепт міг запатентувати, то, ну, напевно, би став якимось там мультимільйонером, тому що ледь не кожна людина на цій планеті, ну, майже кожна, не кожна, бо є ще священники, монахи, монахині, то всі ті люди, які живуть в подружжі, хотіли би знати, а що ж зробити, щоб так не було. Тому я не буду казати, що в мене є універсальні відповіді на всі питання цього життя, і я все знаю, і головне, слухайте, як я скажу, і все буде у вас добре, або в мене є рецепт, у мене от є така правильна молитва, ви її помолитеся, і все як рукою зніме. Ні, я не знаю, як це зробити, тому що абсолютно кожен шлюб – це дуже велика лотерея. Я вам вже неодноразово розповідав, що якщо у випадку священичого або монашого життя, ну, коли є целібат, то тоді людина може сумніватися тільки в своїх силах. Ну, от я можу сумніватися в своїй компетентності, в своїх силах, в тому, чи щось зможу, чи не зможу, чи зможу бути вірним Богові, чи зможу почути його волю, чи зможу її виконати. Це завжди односторонньо. В Богові сумніватися не можу, як віруюча людина. Я на нього покладаюся. Він є джерелом моєї сили. То в випадку людей в подружжі це завжди лотерея, тому що з одного боку людина не може покластися на себе і не дуже може до кінця покластися і на іншу сторону. Тому ось ці всі кульбіти, які відбуваються під куполом цирку, в повітрі, на висоті, не знаю, там кілька чи кільканадцяти метрів, ну, людина може зірватися так і... Партнер, який там робить ці акробатичні викрутаси, то можна на себе не покластися і можна на когось іншого теж не покластися. Тому ні, не буду я бавитися в якесь інфоциганство і казати, що от люди, я вам скажу, от робіть, як скажу, і все у вас буде добре, і всі шлюби будуть успішні і так далі, і тому подібне. Ні, казати такого не буду. Натомість... Що в такому випадку можу насправді сказати? Не тільки авторці цього запитання, але всім тим людям, які стоять на порозі шлюбу, або які зараз є в шлюбі, і цей шлюб зараз тріщить по швах. Я особисто вважаю, що неможливо побудувати тривалий подружній зв'язок, базуючись лише на людських силах.
куди ви пхаєте знову ту релігію? От всі священики, якщо це вже священик, то от мусить бути всюди абсолютно релігія і всюди має бути про Бога. Так, ну, не знаю, хочете, щоб вам хтось розказував про телячу вирізку, ну, то вам на базар. Якщо дивитися священика, я можу розповідати те, на чому розбираюсь. Ну, принаймні, сподіваюся, що я на цьому розбираюся. Можу розповідати про Бога. І інакше розповідати не можу, тому що інакшого рішення для шлюбу я не бачу. Тому що якими ідеальними люди не були, прекрасними, чудовими, гуманістичними, освіченими, шляхетними, можна ще багато різних епітетів підібрати, але все рівно ці люди залишаться лише людьми зі своїми слабкостями. І те, на чому на початку шлюбу ці люди базувалися, ну, наприклад, йдуть роки, йде подружнє життя, минає там кілька чи кільканадцять років подружнього життя, то весь той базис, на якому покладалися ці люди, що цим людям було спочатку цікаво разом. Ну, це може бути протягом перших там місяців або і років. Але далі, якщо це не підтримувати, воно може це, ну, ця цікавість може відсохнути банально. От і все. Тому що кожна людина – це просто людина. Далі, якщо ці люди базуються на своїх принадах, тут також не потрібно бути суперспеціалістом, щоб сказати, що людське тіло, воно банально старішає. Є виняткові випадки, коли люди навіть з роками не втрачають форму. Люди роблять постери, порівнюють акторів, які грали на одному майданчику там, в якомусь фільмі років 20-30 тому, і зараз. І там, скажімо, вона виглядає так-то, а от він, наприклад, Том Круз, виглядає все рівно так само, як і там, в тому Топгані років 30 тому. Винятки, звісно, є. Винятки є, вони інколи бувають, але в основному люди виглядають так, як от Мікі Рурк от на початку своєї акторської кар'єри. Ну, вибачте, що я зараз привожу в приклад акторів, тому що більш-менш ці обличчя люди знають, більш-менш. Наприклад, якщо люди одружуються, то Мікі Рурк виглядає так, як на початку своєї акторської кар'єри, в своїх там перших фільмах, навіть Святого Франциска щось там пробував грати. І потім виглядає так, як виглядає от зараз, наприклад. Ну, або якісь інші відомі актори, яких навіть називають іконами, на яких там люди покладалися, з яких брали взірець. Роки беруть своє. Ото ще раз, людям, коли просто цікаво, цікавість зникає, коли людям просто цікаво з якоюсь фізичною видимою привабливістю, ця привабливість також відпадає, тому що роки все рівно беруть своє. Тоді залишається далі питання, а що далі буде об'єднувати цих людей? Ну і далі, наприклад, те, що ви описали, це спільне житло і спільні діти. То мені також здається, що навіть якщо б люди не були віруючими, людина мала би розуміти, що ось це є діти, я за них маю нести якусь певну відповідальність. Або це наш спільний побут, і я за цей побут несу також відповідальність. Натомість тут, видно, цього немає. Тому на що можна ще опертися? На звичку, на тиск суспільства. Я не знаю аргументів інших. Тому я можу пропонувати лише один єдиний аргумент. Коли пара сходиться, завжди проходити через сито, чи цей шлюб є Божою волею. Чи ви маєте бути разом в Божих очах. Не чи вам хочеться бути разом, не чи в нас все вийде, от чи не переживаєте. Я цю історію чув, ну, точно вже сотні разів за роки вже свого священства. Не вистачить людських сил. І ніколи не можна покладатися на людську шляхетність. Ми не знаємо, наскільки ця людина шляхетна, ми не знаємо, наскільки ми шляхетні в свою чергу. Тому, так, рецепт один, єдиний, який я можу лише запропонувати, іншого в мене немає. Покластися можна лише на Господа Бога. Не тільки в священстві, не тільки в монашестві, але в подружньому житті також. Тому що людина, яка одружується, знаючи, що ця дружина дана мені Богом, цей чоловік даний мені Богом, то я, відповідно, потім буду також його шанувати, любити, відповідати чи доглядати його в випадку, не знаю, там,
пологів, вагітності, хвороби, паралічу. А в житті може статися будь-що. І тому ті люди, які проходять шлюб і ставляться до цього дуже серйозно, потім проходять відновлення подружніх обітниць, то також знову прокручують ту обітницю, яку давали на подружжі, так само, як у випадку священика, на кожних священницьких свяченнях священик може пригадати собі, що він обіцяв Богові. Або під час Великого тижня, мало би це бути у Великий четвер, але зараз це з інших причин робиться у вівторок, також священики пригадують, відновлюють свої священичі обітниці у Великий вівторок. То так само і кожне подружжя, перебуваючи на інших шлюбах, чи проходячи якусь свою річницю, відновлюють свої подружні обітниці і пригадують, що так, в добрій і злій долі. Я обіцяю тобі любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишу тебе аж до смерті. Тому тут покладатися тільки якби от на дві ноги, от на себе і на когось, неможливо. Треба покладатися на три ноги. Як ви знаєте, що от дуже міцні табуретки – це не ті, які є з двома ногами, а які є з трьома ногами. Ну, оцих три точки опори або якесь обладнання в студіях, як правило, є на три ногах. Три ноги, три точки опори завжди дають найміцнішу опору. Ну, так само і в шлюбі. Дорогі друзі, які перебуваєте в етапі доходження до шлюбу, або які маєте кризу в шлюбі, ну, пригадайте, чи ви стоїте ось на двох ногах, чи, можливо, на одній, чи на трьох. І інакшого виходу тут немає. Тепер повертаючись до того безпосередньо, що ви написали, бо ви вже є в шлюбі, і ви вже натягнули сову на глобус, ви вже виходили вдруге заміж. Мені здається, що наша епоха складна своєю одноразовістю, тому що одразу, коли інша людина в чомусь не підходить, а неможливо перед шлюбом, навіть яка б у вас ідеальна підготовка до шлюбу не була, хто б вас там не готував, взагалі, я думаю, що неправильно узалежнювати тривалість подружжя від підготовки. Тому що, ну, хто б вас не готував, все рівно це ваше подружжя, це ви його будете проживати. Так от, щоб не було перед шлюбом, то все рівно саме головне і саме основне розкривається вже в самому шлюбі. І тоді дуже важливо, щоб ці люди намагалися жити не тільки по накатаній, по інерції ось тих емоцій, закоханості, захоплення, не знаю, там, фотосесії, альбому, ролика, знятого там, з квадрокоптерів, з якимось там лімузином. На цьому далеко не заїдеш просто-напросто. Далі має бути робота, праця. Праця над собою, над своїми помилками, над своїми обмеженостями, ну і над праця перед усім над собою. Тому що коли подружжя починає працювати одне над одним, от я тобі скажу, і ти поміняєшся, ну і хто б це з якого боку не казав, то в будь-якому випадку вийде халепа. Тому що, ну, це тільки призведе до ненависті, до озлобленості, до неприйняття. Таку цитату я нещодавно почув, що якщо вас хочуть змінити, значить це не ваше місце. Коли я готував різні пари до шлюбу, то дуже багато часу розповідав, щоб вони не натякали одне одному, щоб вони хотіли змінити одне в одному. Тому що коли людина відчуває, що от її хочуть змінити, людина відчуває, що її не люблять, її не приймають, її не хочуть. Ну, не тільки в цьому, бо від недавнього часу ось цей вислів, що хтось когось хоче, він став стосуватися тільки статевості. Вона також важлива, але передусім, коли хтось когось не хоче, не тільки в сексуальному плані, але, ну, взагалі не хоче його бачити, не хоче з ним бути. Тому тут питання не тільки про те, щоб когось міняти, а питання в тому, чи я хочу міняти себе заради тебе. Звісно, шлюб – це робота надовго. Будь-який шлюб – це питання зміни самого себе. Якщо ви пишете про сову на глобус, я так розумію, що перший шлюб був, власне, церковним, ви про це не писали, я так собі подумав просто, то мені здається, що завжди потрібно відновлювати той шлюб, який є церковним, у будь-якому випадку. І тоді вже можна стояти на цих трьох ногах. Натомість, повертаючись до вашого сформулювання, ви спиталися про хрест, то я не знаю, чи можна в цьому випадку писати про хрест. Про хрест, напевно, можна би було би писати тоді, коли є церковний шлюб.
Але також мені здається, що дуже часто цим сформулюванням стосовно Христа люди можуть перебільшувати і можуть маніпулювати. Ну, в сенсі, я от є такий, який є, або я така, яка я є, я змінюватися не буду, а ти маєш бути зі мною, бо тепер це твій хрест. Звісно, це перебільшення, звісно, так бути не повинно. Дуже часто ми, як люди, беремо на себе якісь проблеми, а потім кажемо, що це мій хрест. Ну, можливо, це не був мій хрест. По чому можна це дізнатися? Ну, річ перша. Перед шлюбом, ну, звісно, перед шлюбом, бо коли вже шлюб є, то вже назад не відкотиш. Потрібно 100 разів подумати, чи справді я хочу взяти на себе обов'язок бути з цією людиною за будь-яких обставин. Адже ніхто з нас не знає, на кого перетвориться цей чарівний принц або ця чарівна принцеса. Коли в який момент ось ця прекрасна карета перетвориться на гарбуза. Ніхто з нас не знає. Це може статися в будь-якому випадку, і характер може зіпсуватися, і багато-багато всього, і є маса своїх але. Ще раз, але якщо в подружжі люди стоять на 3 ногах, і, наприклад, чоловік покладається не на себе, і навіть не на свою дружину, а покладається на Бога, і він вміє сказати, що «Боже, допоможи мені її зрозуміти», то тоді є шанс, що вони навчаться між собою домовлятися. Натомість, коли цього немає, ну, в повітрі довго не повисиш. Руки заболять і все рівно з жердини можна впасти. Тому те, що ви пишете про хрест, ну, напевно, не хрест, тому що мені здається, що ви не маєте церковного шлюбу, тому використовувати тут цю релігійну термінологію, напевно, недоречно. Тому, напевно, це не хрест. Але загалом, якщо говорити про цю концепцію хреста, то ні, наслідки наших гріхів не є хрестом, який нам дає Бог. Це наслідки наших хрестів особистих, які ми себе на себе беремо. Не той хрест, який Бог нам дає. Це дві великі різниці. Тепер, що в цій ситуації, наприклад, робити вам, якби ви питалися, хоча, ну, здається, що тут ви лише про хреста цього питалися. Звісно, що ніхто не повинен терпіти насилля. Ні фізичного, ані психічного. Ніхто нікого не повинен принижувати, там, ображати і так далі. Ніхто не повинен хотіти перестати жити. Звісно. Натомість, ну, подивіться, що шлюб, подружжя – це така річ, де є питання він, де є питання вона, де є питання, звісно, Бог, інколи, ну, тоді, коли пара віруюча. Але це питання також дітей. І діти, незалежно від того, чи добрий тато, чи добра мама, вони хочуть мати сім'ю. Вони хочуть мати і тата, і маму. І завжди розрив відносин є травмою. Не тільки для чоловіка і жінки, але також і для дітей. Тому однозначно сказати, що от ви робіть так-то і так-то, ні, так бути не повинно. Навіть не знаю, чи доречним було би питатися, а що з тим першим шлюбом, чи його можливо відновити. Там всі мости погоріли, чи як, не знаю. Спробуйте собі взяти ручку, листок, розписати варіанти, а що ви можете далі робити. Ну, по-перше, наскільки розумію, з цією людиною у вас таїнства шлюбу немає. Це є перше для мене, щоб я записав. Наступне. Питання житла. Якщо ви пишете, що ви працюєте і зможете мати житло, ну, то, напевно, це вирішить ваші проблеми. Якщо там є, ну, не тільки некомфорт, що вам незручно, незатишно, але також якесь насилля, ви пишете, що хочете померти, ну, так бути не повинно. Людина не повинна бути в таких обставинах. Ці обставини, які є, це наслідки вашого певного вибору, а не те, що от Бог хотів, щоб ви так жили. Багато яких страждань, які ми переживаємо в житті, це наслідки наших виборів, а не того, що Бог цього точно хотів. Особисто щиро вам зичу і бажаю, щоб ви на молитві, можливо, на розмові з священником, навчилися розібратися. Ну, по-перше, в особистій розмові ви розберетеся, що там є у вас з шлюбом, і чи, можливо, я не знаю, чи той уневажнити, на якій стадії взагалі є ваше сакраментальне життя. Це питання перше. Наступне питання, ну, завжди, коли є якісь невідоме, так, невідомо, але якщо ви боїтеся цю людину, ви не повинні з нею жити. І цей страх, ну, також є не тільки вашим страхом, але страхом ваших дітей. Старша донька має вже там свої погляди, ну, і
ваші діти за якісь десяток років, чи скільки їм там є років, вони також підростуть і також стануть дорослими. Чи повинні ви все життя ось це боятися? Не думаю. Спробуйте знайти собі відповіді. Якщо питання було стосовно Христа, то ні, цей хрест не від Бога. Дякую вам, хай вас Господь благословить.